нас военной, Сыну Своему нас запрещай, Сыну Своему нас давай. Молитва за святого Михаила Архангела. Святый Архангеле Михаиле, бережи нас, помогай. Будь нам помог, а ты, ящу войска небесного, могу Божий, силу пекла шатана и інших злих духов, які разуму душу снують во світі. Аминь. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Здорово, життя, все чортиво.
і Сина, і Духа Святого. Ласка нашого Пана Ісуса Христа, любов Бога, Отця і єдність Духа Святого, нехай будуть з усіма вами. Дорогі сестри, брати наші, вітання Троїцьку неділю, Великодня. Прославляем Бога за дар воскрешения, за ту радость, которую можем переживать разом, прославляючи Бога. Сегодня в этот час так само пам'ятаємо в наших молитвах за тих, хто змагається за життя, за тих, хто хворіє в період епідемії. Сьогодні особливим чином так само ускладнюємо чергові, може не чергові, з трагедії світу, та Чорнобильська трагедія, яка відбулася вже 34 роки тому назад. Сьогодні молимося за нашу парафію, просячи Бога потребні ласки, заступництва Матері Божої, кожну хвилину нашого життя. Молимося так само за тих, хто зостається вдома, хто глядить нас сьогодні раз екрани, монітори, телевізорів, комп'ютерів. З цими думками розпочинаємо святую мшу, как мы могли годно молиться и просим Бога за наши грехи. Споведающие Богу всемогутному и вам, братья и сестры, что совершили одни друг словом, учинком и заниманием. Моя вина, моя великая вина, тому прошу наисвятейшую, за святую Панну Марию, усіх ангелов і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене, до Пана Бога нашого. Яка смилується над нами, будучи могутній, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Амінь. Ой, смилуйся над нами, ой, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, ой, смилуйся над нами, ой, смилуйся над нами. Oh
Хай Твой народ завсёды цешится обновленной молодостью духа, каб радуючися теперь на вертаю хвалу Твоего усыновления, с певною надеей чакал дня своего воскрешения, распада нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и благодать в едности Духа Святого, Бог празднующий веки вечные. Читание книги Деяний апостолов. У день Пятидесятницы устал Петр разом за 12 и промолвил мощным голосом до них: «Мужи юдейские, выслухайте гэтае слово. Иисус Назарету был мужем, якого Бог показал вам у силе, судах и знаках, что Бог учинил праз него сярод вас, як вы сами ведаете. Вызначенная воля и предбачение Божие вывело его, а вы, укрыжевавши руками безбожных, забили его. Але Бог воскресил его, вызволивши от муков смерти, бо немагчыма было, каб яна атрымала яго. Давид жа гаворыць пра яго: «Я заўсёды меў Пана перад сабою, бо ён праваруч мяне, каб я не пахіснуўся. Таму ўсцешылася сэрца маё, і ўзрадаваўся язык мой, і цела маё будзе спачываць у надзеі. Бо не пакінеш душы маёй у адхлане, не дасі святому Твайму убачыць тление. Ты даў мне пазнаць дарогі жыцця, Ты напомніш мяне радасцю перад абліччам Твоим. Мужы і браты, дазвольце мне сказаць вам адкрыта пра патрыярха Давіда, які памёр і пахаваны, и могила ягоная знаходится сярод нас по сегодняшний день. Будучи ж пророком и ведаючи, что Бог присягнул ему посадить на ягоном троне потомка ягона, и он предбачил и казал про воскресение Христа, что не засталась душа его от злани, и тело ягоное не уплачивает племя. Гэтага Иисуса воскресил Бог, чему все мы сведки. Вось узнесены правицею Бога, и отрымавши от Отца обетование Духа Святого, и Он выявил тое, что вы бачите и чуете. Это Слово Божие. Дякуємо вам, Богу.
Читання першого послання святого апостола Петра. Умилование. Коли вы называете айцом того, кто без предвзятости судить кожного поводле учинков его, то со страхом проводите час вашего земного мандрування. Ведайте, что нетленным серебром и золотом откуплены вы от марного життя, дайденого вам бойцами, але коштовною кров'ю Христа, як бездоганного і чистого ягнятя. І він був предвизначений ще до створення світу, але з'явився в опошнє часи для вас, що повірили раз Його в Бога, який воскресив Його з мертвих і одарив хвалою, как вы имели веру и надею на Бога. Это Слово Божие. Дякуємо вам, Богу. Читание Святого Евангелия по Луки. Слава Тобі, Пане. Двоє учнів Єсуса йшли у вёску, звану Емаус, яка знаходилася у 60 стадіях від Єрусалима, і розмовляли поміж собою про все тое, що відбулося. І коли вони розмовляли і розважали між собою, сам Єсус наблизився, да йшов разом з ними. Але очі їх були стримані, тому не познали його. І він сказав їм: про що ви розмовляєте поміж собою? І вони спинилися в повній смуті. Отказуючи від їх по імені Клеоп, сказав йому: ти, напевно, один, хто живе в Єрусалимі, і не ведаєш, що в цій дні там сталося. І спитав їх: що? І вони сказали йому: тое, що сталося з Єсусом з Назарету, який був пророком могутним у чинах і у слові переконуючим народом. Як перші святари праводари наші видали його на смерть і укрижували, а ми сподівалися, що він той, хто повинен визволити Ізраїль. Тепер же, після всього гэтага минає вже третій день, як це сталося. Але некоторые з наших жанчин здивили нас. Яны приносили каля могилы, але не знайшли тіла його. Прийшли і сказали, що бачили анёлов, які з'явилися їм і повідомили, що він живий. І пішли некоторые з наших до могили, і застали що так, і отказали жанчини. Але його не бачили. Тоді він сказав їм: о неразумне і порочне серце, я повірив всьому, що казали пророки. Ти ж не треба було Месії терпіти, що це, як увійшли свою славу. І почавши від Моїсея і від усіх пророків, розтлумачив їм тое, що во всім Писанні дано чоловіку. І наблизилися вони до вёски, куди йшли, і він зробив вид, що хоче йти далі. Але вони настойвали, кажучи: застанься з нами, бо вже вечереє, і день минає.
ён увайшоў, каб застацца з імі. Калі сядзеў з імі за сталом, узяў хлеб, благословіў яго, паламаў і даў ім. І тады адкрыліся іхнія вочы, і яны пазналі яго. Але ён стаўся нябачным для іх. І яны сказалі адзін аднаму: ці ж не палало у нас сэрца нашае, калі ён размаўляў з намі ў дарозе і тлумачыў нам Пісанне? І ў тую самую гадзіну яны ўсталі і вярнуліся ў Єрусалім, і знайшлі сабраных 11 і тых, хто быў з імі, якія казалі: Пан сапраўды ў вас рос і з'явіўся Сымону. І яны расказалі пра тое, што здарылася ў дарозе, і як пазналі яго у ламальні хлеба. Гэта слова Пана. Слава Тебе, Христе. Дорогие сестры и браты, хіба что никто из нас не имел своей жизни ситуации, когда доводится нам рассказывать кому-то про похование того человека, якому рассказываем. Потому что это немагчыма. У выпадку вучняў, які ішлі ў Емаус і сустрэлі Jesуса, гэта сталася фактам. Яны Jesусу расказвалі пра яго пахаванне. Пра тое, што іхнія надзеі не здзейснююць. Пра тое, што яны спадзяваліся, а гэта не выканалася. І гэта былі не 3 дні. 3 дні, як гаворыць евангеліст, што 3 дні пасля таго, як Jesуса пражывалі, ён памёр, гэтыя вучні пачалі распавядаць менавіта пра тыя здарэнні у святле смерці Ісуса Христа. Адчулі сябе пакінутымі, адчулі сябе нейкім чынам здраджанымі, самотнымі і менавіта распавядалі пра сваю трагедыю. Думаю, што калі мы так трошки падумаем і пра сябе, і пра іншых, то можам таксама зрабіць такую выснову, што ёсць у свеце людзі, якія заўсёды расказваюць, як усё плохо. І зараз, канешне, сёння таксама можам расказваць пра тое, як усё плохо, як свет церпіць і невядома за што свет у гэтае пакаранне, у гэтай эпідэміі. Зараз таксама зноў жа чарговае перажыванне гэта засуха, няма дажджу, не было снегу, невядома, які будзе ўраджай. В прынцыпе, усё плохо. І узгадваецца мне такая вось гісторыя адной дзяўчыны, якая была прыгожай дзяўчынай, закаханай нават. І в пэўным моманце страціла ўсё, таму што скочыла з трампліна якогось басейн, паламала сабе пазваночнік і мела рукі і ногі спаралізаваныя. І, канешне ж, у такой сітуацыі зноў жа адразу тое, што чалавеку насоўваецца на думку і пра што гаворыць увогуле ўся тоеснасць у такім выпадку, што трагедыя, жыццё закончылася. І зноў жа паўстае пытанне, за што мне гэта. І, канешне, у выпадку гэтай дзяўчыны яна так доўгі час была спаралізавана, пазней праз некалькі гадоў пачала чытаць Святое Пісанне і паступова пачала яднаць свае цярпенні з
Христа. И когда и терпение пошли просто дома набирать сенс. А именно у шляхе Божьего Слова. И Иисус сегодня, когда зустрічає учня, які його не познали, каже їм, що неразумне, марудне серце. Ці ж не треба було Месії терпіти, що це такое свою славу. І почавши від Моїсея, від пророків, починає розказувати всю історію споміння. Іменно у шляхе Божого Слова. То, що було незрозуміло, то, що було темне, то, що було закрите, становиться ясно. Только в шляхе Божьего Слова. Иисус рассказывает про то, что дотычило его в Святым Писании. Думаю, что мы так само сегодня, слухаючи Святе Євангеліє і розважаючи про цю вандровку учнів у вёску, звану Емаус, можемо так само після цієї вандровки і хочу нам поставити нашу історію. Історію нашого життя, наші клопоти, наші переживання, наші неисполненные сподівання, наші мары и так далее, которые не были не осуществились. У перспективе Божьего Слова это все начинает набирать сенс. И сегодняшний день, и сегодняшняя ситуация в свете, она так само набирает сенс. Конечно, закрыто, а может уже и не закрыто. Дорогие, ученики, они познали Иисуса Христа, преломали хлеб, их очи открылись. То, что они ускликнули на первом месте, было это «застанься с нами». «Застанься с нами». Иисус застався. И они запросили его. И они захотели с ним пробывать. И сказали, что ти не шпалало у нас сердце наше, когда он размовлял с нами в дороге и тлумачил Писание. Можно было, конечно, сказать на месте учнев, что, ну, Пане Иисус, чему ты не признался нам сразу? Кому ты не сказал сразу, что это не ты? Снова же, это так само питание. Иисус это не сделал. Потому что и мы повинны были пройти черговый раз сквозь этот шлях неуверенности. Для того, как поделать. Раз сквозь эту тяжкость, вот эту складанность неуверенности, и мы смогли сопроводы познать Иисуса, потому что Божьи их не открылись. Тогда Иисус сел за стол, и запросили его, и пошел ломать хлеб. Думаю, что для нас эта история учнев показывает то, что насколько человеку складно познать Иисуса Христа. Можно сказать так само, что этим учням было в неким сенсе, некой ступени простей. Легче, потому что Иисус здесь не то, что я открыли, это лучше прозрение. В сегодняшний час Иисус закликает нас до того, как мы познавали Его у тех людей, какие есть побач с нами. И думаю, что это еще больше складно. Убачить Иисуса Христа своим ближним. Принять его, запросить до того, как он застався с нами. У своїм ближнім, які, може, часом для нас неприємні, які нас где-то там колупає яким чином про слово, про дії свої і так далі. І це заправди вельми непросто. Але ми маємо можливість познати Ісуса Христа
у тих людях, які є побач з нами. І це так само процес. Ми може і завжди можемо собі це розтлумачити. І завжди можемо так одразу зрозуміти, так як учні не зрозуміли. Але Ісус не каже їм про те, що вы не запросили меня одразу, что вы не познали, или кажется, что вы неразумные, марудные сердцем, как поверующие, а что познали пророка. И вот этим чином так само Иисус показывает натуру человека, что мы так само снова часто бываем марудными у познавания Бога в ближнем. У познавання так само ігоних знаків, яких маємо можливість досліджувати кожен день нашого життя. Але для цього потрібен довір Богу, потрібна віра в Бога. І думаю, що це так само в этом заключається такий процес християнського життя, це вандровка, до якої захочує, до якої закликає нас Ісус Христос. Відомо, що це не просто. Відомо, що многі речі для нас невідомі, але думаю, що варто спішати довіряти, вірити і любити. Амінь. Визнай нашу віру, веровать на Бога, а я знал, не могу нам. Стали себе неба и земли, пусть я важно, и не важно, Его сына Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинокого, за Александра Божьего, верующий века, Бога от Бога, святого от святого, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, разве Богу все сталось. И Он для нас, людей, и для нашего спасения, зашел с неба и вселился от Духа Святого, сделал Марию и ставший человеком, укрепованный так само за нас, при Понским Пилате, был замучен и похован, и на третий день воскрес по Писания, и взошел на небо, святить праворушайца, и снова призрел в хвале, судить живых и померных, и Якова раз не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, и от Отца и Сына походит, якому разом с Отцом и Сыном належит поклонение и хвала, яки промовлял раз пророков. Веру в один святый католический апостольский престол, вызнаю один вопрос для отпущения грехов и шагаю воскрешение померов и жизнь вечного в ужасе свете. Аминь. Поєднали з нашим воскреслим Паном, який прагне дари спокою своїх вірних і всіх, хто шукає правди, узнесем до Бога нашої молитви. Молимся за святый костел, ковреном дощом, всем людям радостную новину о избавлении. Тебе просим. Выслушай нас, Пане. Молимся за святого Отца, как Иисус Христос наделил его подвергними ласками. Тебе просим. Выслушай нас, Пане. Молимся за христианских миссионеров, как Божие Слово, якое они обещают, да помогало людям познать соправленного Бога. Тебе просим. Выслушай нас, Пане. Молимся за тех, кто служит в войску, как они не соромились вызнавать свою веру. Тебе просим. Выслушай нас, Пане.
Молимся за христианские семьи, как они возрастали в Христовой любви и верности. Церковь просит. Выслухай нас, Пане. Молимся за нашу парафию, просячи Божьего благословения и потребных ласках для живых и опровержения врагов для помилования. Церковь просит. Выслухай нас, Пане. Молимся о дожди и Божьем благословении для сельской господарки. Церковь просит. Выслухай нас, Пане. Молимся за супрацовников службы охраны здоровья, просячих обманов, подтримливая их ушкодженные працы. Церковь просит. Выслухай нас, Пане. Благодарим чернобыльские трагедии и молимся за отряды, так само ликвидаторов, просячих потребных ласках для них. Церковь просит. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, присутных, как удел Диониса Святой Мши, поглублял нашу веру и мацовал наше христианское свечение. Церковь просит. Выслухай нас, Пане. Ojcze, Ty na wieki zjednał nas w swojej lubowi, uczynika chwalał воскрешения Twojego Syna, da pomogła nam odkryć kosztowność żywej wiary. Franz Chrysta, Pana nasza. Amen. Сторонка 15. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу я веру принял Бога и Отец Всемогутный. Нехай вам Бог прийняв офяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему костелу святому. Пане наш Боже, прими просим дары святую через костела, якому Ты подаровал великую великодную радость, и привет его до вечного счастья в ней, раз Христа, Пана нашего. Пан с вами. И с Духом Твоим. Богом сердце. Подякуем Пану Богу нашему. Соправды годно это и справедливо, слушно и избавленно, как мы Тебе, Пане, завсюди славим, а особливо в этот час больше урочисто обвещали Твою хвалу, коли Христос был опирован, як наша моя Пасха. Бо Он неспинно керує себе за нас, заступается за нас перед Тобою, як наш вечный оборонца. И Он один раз принесен в офяру, уже больше не помирает, але после смерти крыжова живе вечно тому, откупленное человечество во всем свете,
радуется воскресению Христова, окурению образу зущими świętymi, śpiewając na wieki chwały, niespędna wzklikaючи. Святый, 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 Бог Богу всемогущий. Небо и земля, полные хвалы Твоей, благословляешь меня, благословляй Его, кто приходит в меня, благословляешь меня. Сопроды Божа, Ты святый и справедливо хвалить Тебя еще Твое створение. Образ Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действуя мощью Духа Святого, Ты все оживляешь и освещаешь и неспытно избираешь народ свой. Как под усходу солнца и до захода складал имени Твоему чистую опять. Там уедности душим Костела, у первый день тыдня, когда Иисус Христос воскрес и спаслал на апостолов Духа Святого, раз Христа, покорно молим Тебя. Освяти Боже Духа Твоего эти дары, какие мы принесли Тебе на опять, как стали сияны телом и кровью Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, який нам наказав здійснять святую таємницю. Бо й он, коли ночками був видадений, взяв хліб, і подяку Тобі складаючи, благословив, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Берите и ешьте с этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано». Подобным чином по вечеру взял келих, и подяку Тебе складаючи, благословил и подал своим учням, кажучи: «Берите и пейте с него все, бо это есть келих крови моей, нового и вечного заповеда, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великая таемница веры. Вмешай сердце свою молитву, вызнаю Твое воскресенье, и желаю Твоего исцеления. Пане, вспоминающий спавшую руку Твоего Сына, как самое чудовное воскресение в небошестве, и чекаючи Его другого прийстя, с подякою складаем Тебе такую живую и святую отвязу. Узглянь, просим на дар Твоего костела, и прими его, как пяр, якой Ты пожадал быть умилостивлен. Дозволь, как мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его святым, стали одним телом и одним Духом в Христе. Нехай сам учинить нас вешным дар для Тебя, как мы смогли отрывать спальчину с выбранниками Твоими, наибежной святейшей Панной Богородицей Марии, со святым Юзефом и Иоанном, со святыми апостолами Твоими, славными мучениками, со святым Францишком и всеми святыми, по разоступности яких Господи, на Твою, неоступную духовную. Просим Тебе, Пане, некая такая вера наша поеднания, принесющему свету супокой и избавление. Будь ласкавым вызывать в вере и любови костел Твой, теперь дорогой на земле, со слугой Твоим Папом нашим Францишком, бискупом нашим Тадеушем, бискупом Юрием, бискупом Александром, зущими бискупами, ущим духовенством и ущим народом Тобою. Будь милостив до просьбы об этой щемки, якая по Твоей воле стоит перед Тобою.
О добрый Повече, ласковый земли собой всех, рассеянных по свете детей Твоих. Наших померлых братов и сестер и учив, то ласка Твоей, отошел ты на свету, милостиво примил благодарство Твое. Где мы сподеемся быть как разом с ними, завсюду радоваться Твоей хвале. Раз Христа, Пана нашего, прозеку подобный свет, усилятими добро. Праз Христа с Христом и в Христе, Тобі, Боже, Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими, и ими изъявляемся, кому осмеливаемся оказать. Просим Тебя, Пане, избав нас от всего злого, да и ласкаво упокой дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсюду вольны от греху и забавны от черного неспокойну, чакали исполнения счастливой надеи, и прися Спасителя нашего Иисуса Христа. Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Прощи, не зважай на грехи наши или на веру кощела Твоего, и будь ласкава сгодна с Твоей волей, одари Тебе супокоем и едностью, яки живешь и владаешь на веки вечные. Завсюди будь з вами. Передайте ближньому знак супокою. Боже, баранах Божий, что их побере на себе грехи свет, благословен я покликан я на вечеру его. Пане, я не виноват, как Ты пришел до меня, а я скажи только слово, и будь я здоровым душа. 18.
Молимся. Пане наш Боже, вяль ласкавый народ Твой, и Тебя одарим сакраментами вечного жития, и приведи его до хвалебного воскрешения, раз Христа Пана нашего. Дорогі парохіяни, на наступний тиждень. Дякую велике за керування, за прибирання каплиці, за стірку костюмної білизни, альбом наших, так само за все спільне добро, яке ви робите на користь нашої парафіальної сім'ї. Сьогодні вечором, так як завжди, адорація Найсвятішого Сакрама, 18 годин, свята Мша 18. Запрошаємо, хто може, хто залишається тут, хто не може боїться такої щось, то долучайтеся до нас з дому. Так як вже було згадано, що сьогодні годовина Чорнобильської трагедії, тому що варто пам'ятати про тих, хто віддав своє життя і ліквідуючи то, что последствия, які принесла ця трагедія, так само, хто пройшли хвороб розпитані. Зараз так само світ переживає чергову трагедію. Думаю, що наша молитва і за тих людей, які змагаються з епідемією, за медиків, за службу здоров'я, охорони здоров'я, так само за тих, хто хворіє, знаходиться в тяжкій ситуації, наша молитва потрібна. І за прошлое так само та молитва там жив, тому що даже уже пора идти. Весна пришла. Думаю, что можем разно просить Бога клириков, еще ж таки не было черговой трагедии, которая может быть по причине отсутности дождя. В субботу, 29 красовика, свято Святой Катерины Сиенской, Панны и доктора Костюла, заступницы Европы. Сьогодні, так само, як і обіцяли по минулу неділю і читали зворот конференції католицьких біскупів, збираємо дарування на боротьбу з пандемією коронавіруса, на підтримку медиків, медицинських установ. Це такий огульнобелорусський збор католицького костюла, так само такий вклад в наше супольне добро і супольне змагання з епідемією. Тому при виході з костюла там установка така продовгувата з нашим костюлом. Туди можна, коли хтось має щось відкривати, то захочемо. Так само можна зробити праз систему риб, праз банківський рахунок. Це все і в нашому парафіальному айбері, і на постних сайтах. И высветлить информацию. На сегодняшний день собрано уже 15 тысяч белорусских рублей. Но сподіваємося, что нечем мы так само сможем допомогти нашим медикам и так само медицинским установам. На протягу 3 дня прошлого понеделька мы так само молимся тут в костеле в 19 годин и транслируем у интернет-простор нашу супольную молитву. Там захочем научаться и тут, и так само раз интернет на YouTube-канале. В прошлую пятницу молимся за лекаров, за службу охраны здоровья. Тому так само подайте номер, парафиальный номер Вайбер, можно высылать наши интенции. И так само будем молиться разом интенции сеньорами, лекаров, медицинских работников, медсестер, санитаров, обслуговующих персонал, всех тех, кто задействует у змагання з вірусом. Так само в п'ятницю розпочинається місяць май, травень, і в нас на Божественній майовує
будуть відбуватися кожен день, а понеділка у 18:30 і так само у неділю під час адорації Найсвятішого Сакраменту, наприклад, у 17:30 перед Святою Мшою. Тому запрошаємо і запрошуємо до суботної молитви про заступництва Матці Божої. Так само у сувязі з розпорядженням митрополита Тадеуша Кондрусевича періодична дата Першої Святої Комунії в наших парах періодична на 30 жнивня. 30 жнивня буде перша Святая Комунія, коли нічого не зміниться, тому якби таке рішення не. У суботу нашу святиню прибирають парафіяни з вёски Попіще Нової Парової. Так само привикнути з історією часописи, є ще у Марія і Батафай, можна набивати. Мені здається, що, конечно, пишите, телефонуйте. Желаю всем доброго дня, доброго настроя, солнце еще не светит, думаю, что новый день можно провести у кругу семьи, и сопроводим какой-то час был для нас пленным, примите Божье настроение. Пан с вами. Нехай вас благословит Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в упокой Христа. Hallelujah.